Якісні аналізи, точний діагноз – такий принцип роботи медичної лабораторії «Астрадія». Тому закарпатці довіряють своє здоров'я саме цій мережі. Я обираю «Астрадія», тому що досить прискіпливо ставлюся до свого здоров'я. Тут якісне обладнання, належне обслуговування і швидко отримую результати. Швидко готові аналізи, дуже приємне обслуговування. Так що здоров'я дівчатам, хай працюють. Аналізи добре, все, як має бути, роблять. Ну, задоволена дуже. Лідер галузі – вибір року, сумлінний платник податків та багато інших нагород і відзнак у арсеналі підприємства. Навіть експерти високо оцінили його діяльність. У 2021 році найбільша мережа лабораторій Закарпаття «Астрадія» отримала статус «Вибір країни». Визначає передові бренди на Україні, які насправді піклуються про своїх споживачів. Ті бренди, які йдуть в ногу з часом і завжди працюють на результат. В додаток ще отримали медаль, яка є таким своєрідним символом того, що нам довіряють мешканці нашого краю, що ми отримуємо довіру, а також є символом нашої професійності, символом того, що ми докладаємо свої сили, свій хист у розвиток і медицини, і бізнесу в Україні. А все починалося з відкриття відділення у 2008 році в місті Тячів. Зараз «Астрадія» – це мережа з 36 відокремлених відділень та 4 лабораторних центрів. Це робить доступними діагностичні послуги краянам. А сучасне високоточне обладнання, що постійно оновлюється і відповідає останньому слову техніки, забезпечує їх якість. Родзинкою нашого медичного лабораторного центру на вулиці Грибоєдова, 25, є сучасна аналітична модульна система COBAS-PRO фірми Roche Hitachi, на якій ми виконуємо дуже широкий спектр лабораторних досліджень. Вона перша появилася у нашій лабораторії на Україні. «Астрадія» постійно покращується і розвивається. Нещодавно новий лабораторний центр відкрили в Тячеві. І вже у планах розширення мережі. Адже кредо лабораторії – піклування про здоров'я.